Спільні соціальні послуги продовжуються. Зокрема, триває робота з налагодження міжвідомчої взаємодії серед смілянських шкіл. Цю роботу координують працівники Центру соціальних служб. Минулого разу їх партнери вже отримали валізи з наборами дитячої творчості. Цього разу знову приємний привід для зустрічі. Поставка нових боксів зі спортивним обладнанням та валіз із приладдям для дитячих психологів. Це дуже велика підтримка для більш якісної та продуктивної роботи вчителів з учнями. У нас сьогодні черговий транш, який ми ділимося з нашими партнерами. Наших партнерів ви бачите. От хто тут стоїть саме симпатичний, то це є наші партнери. А інших тут немає. Я вітаю наші гімназії, школу 1, школу 12, школу 7, школу 11. Я вітаю наших партнерів, які успішно реалізовують і приймають участь в цьому проєкті. Валізи надзвичайно цікавенні, надзвичайно корисні. Варто сказати, навіщо вони, для того, щоб ефективна, продуктивна арт-терапевтична і психологічна робота в закладах проводилася, щоб був з чого це робити, ресурс, матеріал, додаткові знаряддя, щоб були використані. І мені би дуже хотілося, щоб наші партнери застосували це з користю, з радістю і з ефективним використанням. Це партнерство кожній родині, громадська організація, через яку ми отримали грант від ЮНІСЕФ ООН. Так що це велика допомога нашому місту. Ми вже отримували перші транші, ваше телебачення про це показувало. І це не перший, і це не останній. Так що зустрічайте в ваших закладах, в ваших установах. Є все для комфортного навчання, для комфортного застосування і для щасливого майбутнього нашого міста. Наповнення обох валіз дуже різноманітне і цікаве. Приладдя буде сприяти продуктивній роботі з дітками. Зокрема, спортивний бокс дозволить різнобічно розвивати фізичну підготовку учнів. Він називається «Школа у валізі». Ага. Він так називається. Школа у валізі, яка швиденько може бути розгорнута на будь-якому місці, і ви створите або психологічний інтерактив, або спортивний інтерактив. Там є форми двох видів. Там є м'ячі, волейбольні, баскетбольні, там є для цілої команди футбольний, баскетбольний одяг. Там є насоси, там є різного виду спортивне знаряддя, які при вмілому застосуванні ви зможете задіяти дітей, які будуть не просто бадитись на вулиці, а будуть чимось корисним зайняті. Представники шкіл, які зібралися для отримання боксів, зізнаються, що дуже раді і вдячні за таку підтримку та допомогу. Вчителі тих закладів, які працюють дистанційно, дуже сумують за дітьми і сподіваються якнайшвидшому поверненню до очного навчання. Сьогодні школи отримають валізи. Одна із них ми вже отримали. Я з 11-ї школи ми отримали валізу для роботи психолога. Ми використовуємо ці матеріали, вони арт-терапевтичні. І оскільки у нас багато дітей, які зараз потребують цього, багато внутрішньопереміщених осіб, то нам якраз це було зараз так конче необхідно. А сьогодні ми приїхали забрати вже спортивну валізу. Сподіваємося на те, що наповнення теж нас порадує. Дуже вдячні проєкту «Спільно» за таку допомогу. Завдяки проєкту «Спільно», в якому наш заклад, починаючи з грудня місяця, ми вже сьогодні отримуємо другий бокс. Це буде спортивний інвентар. Маємо надію, що вже скоро буде перемога в усій країні, повернуться наші діти за шкільні парти, в спортивні зали. І ми обов'язково використаємо цей чудовий інвентар. І практичний психолог, психологічна служба, соціальний педагог, вчителі фізичної культури будуть однозначно це використовувати в роботі з дітьми, як під час уроків, так і позаурочний час, під час роботи гуртків. Тому, мабуть, чекаємо цього моменту з величезною надією, безмежно вдячні проекту, тому що розуміємо, що зараз такий непростий час, потрібно буде дещо надолужити. І дані речі будуть просто необхідні для того, щоб спілкування з нашими учнями було яскравим і допомогло їм забути ці страшні часи.